ничем не обоснованных. Действия исполкома, а по сути дела это действия Харьковского городского совета, не были согласованы с антимонопольным комитетом. Был нарушен порядок тарифообразования. И это факт. А вот статья 21 Закона о защите прав потребителей четко говорит, что в любом случае права потребителей считаются нарушенными. Под пункт 7. Якщо ціну продукції визначено неналежним чином. Права потребителей были нарушены, права граждан были нарушены, права жителей города Харьков были нарушены. А кем они были нарушены? Харьковским городским советом. А вот теперь я держу самое интересное. 28 статья Закона о защите прав потребителей. Повноваження органів місцевого самоврядування щодо захисту прав споживачів. І тут много пунктів, смысл которых сводится в том, что орган местного самоуправления также обязан принимать участие в защите прав потребителей. Он тоже должен присматривать, не допускать нарушений, тоже должен стремиться привлекать к ответственности нарушителей. И пункт 5, пункт 6, подавать до суду позовы еще на захисту прав споживачів. Горсовет должен подать на свой исполком, по идее, в соответствии с законом. Но я думаю, что это сделать громадски. Потому что такой горсовет — это фильтр, который не фильтрует. Это щит, который не защищает. Это представители города Харькова, которые не представляют интересы жителей города Харькова. Вот о чем идет речь. Поэтому мы должны не только сказать нет этим тарифам грабительским. Мы еще должны сказать нет на перспективу. Нам такой горсовет в таком составе не нужен. Хочу дополнить по поводу проезда в Киеве. В Киеве сложилась уникальная ситуация с проездом на метро. Потому что 2 гривны были накинуты по решению суда. По инициативе небезызвестного почетного харьковчанина Фукса. Но я думаю, последующие выступающие расскажут, может, подробнее про это. Но в Киеве сегодня должен был быть проезд максимум 6 гривен, но никак не 8, а в Харькове 8. То есть у нас даже никак в Киеве. Не забывайте, что 2 гривны в Киеве накинуты по решению суда. Вот о чем идет речь. Я предлагаю, чтобы дальнейшие спикеры поддержат какие-то инициативы, чтобы направить телодвижение в сторону скасования всех грабительских тарифов. Слава Украине! Одержує менше, ніж 2 мільйони на місяць. А міг би одержувати близько 10 мільйонів на місяць. Ось ця от різниця, вона йде до кишень конкретних чиновників через певні прокладки. Якщо ми порахуємо цю суму, то за рік виходить близько 100 мільйонів. Близько 100 мільйонів – це те, що міг би отримувати харківський метрополітен, але цього не відбувається. Те ж саме відбувається під час закупівель. Коли метро щось купує, воно купується іноді в 2, 3, 4 рази дорожче, ніж це коштує на ринку. І за рахунок цього також близько 100-200 мільйонів, 150-200 мільйонів за нашими підрахунками, метрополітен витрачає зайвих коштів. Якщо ми ці суми складаємо, ми бачимо, що 300 мільйонів гривень абсолютно спокійно, якби ця різниця була показана, не треба було б підвищувати вартість проїзду. Можна було б абсолютно спокійно зберігати вартість 5 гривень, ще й вкладати ці кошти в те, щоб покращувати якість послуг. Проблема не лише в тому, скільки це коштує. Проблема в тому, що у нас, вибачте, метрополітен залишився в 70-80-х роках. Склад не оновлюється. Батькам там з візочками дитячими, людям з обмеженими можливостями користатися послугами метрополітену неможливо. Вибачте, навіть туалету нормального в метрополітені немає. Ну це просто нонсенс. І при цьому всьому нас змушують платити вже ту ціну, яку можна співставляти з вартістю цієї послуги у багатьох країнах. Більше того, у нас немає жодної дисконтної програми. Тому коли ми говоримо, що в Харкові і в Києві метро коштує по 8 гривень, це не зовсім правда. Тому що в Києві, якщо ти поповнюєш цю зелену картку на 50 поїздок, то тобі вартість однієї поїздки становить 6-50 гривень. А у нас 8 гривень. Один раз, 10 разів, 20 разів, скільки завгодно. Тому метро у нас сьогодні найдорожче в Україні.
Ми уважно вивчали протягом цих декількох днів, які пройшли з виконкому, ми уважно вивчали можливість цього оскарження. Тому що дуже важливо не просто піти до суду, дуже важливо в цьому суді перемогти. І ми знайшли ті підстави, які дають нам можливість говорити, що ми не просто оскаржимо це рішення, ми зможемо в суді це рішення скасувати. Тому що ми пам'ятаємо ті випадки, коли ми вже судилися з Харківською міською радою. Це було з приводу кооперативної схеми так званої, ми тоді перемагали в судах. Це було з приводу одоробло, яке саме через суди ми домоглися того, що воно зараз не стоїть на нашій центральній площі міста. Це було так само по судам з комунальними підприємствами. Я знаю, що багато тих громадських організацій, які тут присутні, приходили на ті судові засідання, і ми також перемогли. Тому я абсолютно офіційно зараз заявляю, що на наступному тижні громадська організація, Харківський антикорупційний центр, і, власне, я особисто, як член територіальної громади і як депутат Харківської міської ради, ми подамо до Харківського окружного адміністративного суду позовну заяву, дві позовні заяви, про скасування підвищення тарифів метро і про скасування підвищення тарифів в міському електротранспорті. Ми запрошуємо всіх, і ми будемо анонсувати ці судові засідання, тому що лише якщо суд буде незалежний, якщо суд буде незаангажований, ми зможемо домогтися відновлення справедливості і домогтися перемоги. Окрім того, я б хотів сказати, що ми будемо у суду просити в рамках вжиття заходів забезпечення позову зупинити дію цих рішень до розгляду справи по суті. Це означає, що ми будемо вимагати в суду до того моменту, поки вся ця тяганина не завершиться, зупинити оці нові тарифи, і харків'яни цей час будуть сплачувати за проїзд за старими тарифами. Саме цього ми будемо вимагати, і я переконаний, що якщо буде ваша підтримка, якщо буде підтримка харків'ян, ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Підвищилась зараз в лютому 2019 року. Що ми маємо? Ми маємо підвищення кожен рік вартості проїзду. Навіть в інших містах України такого немає щорічного підвищення вартості проїзду в міському електротранспорті. І що ми маємо у підсумку? Ми маємо якість послуги, яка, ну, як мінімум на тому ж рівні залишається, а інколи ми бачимо трамвайні дрифти, ми бачимо півгодинні зупинки потягів метро по технічним причинам, ми маємо рівень безпеки послуги, який не підвищується, ми маємо лише підвищення вартості проїзду. І міська влада навіть не приховує те, що це чергове підвищення вартості проїзду піде лише на покриття збитків від минулих періодів. І ніякої підвищення якості, ніякого підвищення рівня безпеки не відбудеться від цього підвищення на 60% метро і на 50% трамваїв та тролейбусу. Тепер більш детально, мій колега вже казав там про рекламу, я по пунктам майже пройдусь дуже швидко. Так? По метро це невиконання чиновниками Харківської міськради своїх обіцянок. Скільки ми чули про запуск Є-тікету в метро, його відкладали 4 чи 5 разів. Скільки ми чули про розмін коштів на станціях, його теж не зробили. Скільки ми чули про можливість розрахування через банківську картку, через PayPass за вартості проїзду, і цього теж не відбулось. Тобто якість ніяким чином не підвищується. Друге питання, яке нас хвилює, це постійні фінансові збитки харківських підприємств транспортних на сотні мільйонів гривень, незважаючи на щорічне підвищення, як я вже сказав, вартості проїзду. Звісно, це приховані, непрозорі доходи від надання майданчиків для розміщення реклами. Як мій колега вже сказав, це в 5-7 разів менше, ніж вони показують в офіційних документах, так? І це, звісно, переплати на закупівлях фірми, які є з оточення діючого директора метрополітену В'ячеслава Стаматіна, біглого Максима Мусєєва. Вони продовжують, незважаючи на його від'їзд до Росії, вигравати тендери. Ну, як тендери, це імітація тендерів, і отримувати десятки мільйонів гривень продовжують від харківського метрополітену. Мій колега Дмитро Булах двічі намагався зареєструвати петицію під назвою «Спочатку підвищення якості послуги, а потім підвищення вартості проїзду». Це стосувалось метро. І двічі цю петицію не зареєстрували, бо зламалась начебто система модерації петицій.
Ось так буває у Харкові. Електронна демократія в дії, і демократи-чиновники, на жаль, не дозволили навіть зібрати 5 тисяч, а ми впевнені, що була ця петиція зібрала би 5 тисяч голосів, але вони зробили все, щоб ця петиція не стала на голосування. Це ж стосується і трамваїв, тролейбусів. Ми сюди можемо віднести і мільйонні збитки комунальних підприємств трамвайних, тролейбусних, це і відсутність аудиту цих підприємств, це і приховані, знову ж таки, доходи від реклами, які також ми бачимо в трамваях та тролейбусах, це і закупівля оцих списаних чеських трамваїв та тролейбусів двічі-втричі дорожче, ніж в інших містах країни. Ми бачили в 2018 році, в липні, здається, коли Укртрансбезпека забороняла виходити трамваєм та тролейбусам на маршрути, бо знос рухомого складу вже сягає там 90-92%. І, звісно, просто відповісте собі на два, там, три риторичних майже питання. Чи дозволить це підвищення вартості проїзду хоч якось підвищити якість? Чи зникнуть 15-хвилинні інтервали в потягах метро? Чи не побачимо ми більше півгодинні зупинки потягів метро по технічним причинам? Чи дозволить, можливо, харківський метрополітен поповнювати картку і зменшувати, як у Києві, вартість проїзду, якщо поповниш на 300-400 гривень, зменшувати з 8 до 6-50 гривень. Звісно, цього всього не відбувається. Це просто залатання дир, фактично. Вони цього не приховують, міська влада не приховує те, що чергове підвищення вартості не дозволить підприємствам зменшити збитки. Вони також будуть збитковими. Це просто гра по кругу і наступного року по колу. І наступного року ми, скоріш за все, знову побачимо підвищення вартості проїзду. Але ми не здаємось, ми будемо йти, як мій колега вже сказав, до суду і будемо разом боротись. Слава Україні! Ці звіти і діяльність цих підприємств є тайною. Типовий запит на діяльність комунального підприємства і відповідь на нього виглядає таким чином. Це від Руденка мені остання відповідь. З огляду на вказані норми, депутат міської ради при здійсненні ним відповідних повноважень має право отримати від комунального підприємства довідкову інформацію. Все, довідкову інформацію. Що таке довідкова інформація про харківський метрополітен? Це довжина ліній, кількість станцій і кількість людей, які користуються харківським метрополітеном. Жодних фінансових звітів, прибутків, збутків, ми нічого цього побачити не можемо. Тому ми, фракція «Самопоміч», на найближчій сесії, 27 лютого, будемо подавати проєкт рішення про скасування цього підвищення тарифу до того, як міська влада надасть нам повну аргументацію і повний звіт про діяльність комунального підприємства. Справа в тому, що харківський метрополітен і влада Харкова взяли кредит більше ніж 300 мільйонів євро на те, щоб побудувати дві станції метро і докупити кілька составів метрополітену. Але чи буде це підвищення направлено на те, щоб погашати ці кредити? Або ці кредити, як зазвичай у нас робиться, будуть погашатися з нашої кишені, але з інших джерел. З освіти, з охорони здоров'я і так далі. Тому я всіх запрошую 27 лютого прийти до міської ради і сказати своє «ні» цьому підвищенню непрозорому і безчесному. Але нас має бути набагато більше. Близько мільйона людей користуються в день метрополітеном, сюди прийшло 100 чоловік. Ну це, в принципі, ганьба нашому громадському суспільству. Дякую всім, слава Україні і запрошую всіх на зустріч. Депутатському корпусу в тому, щоб зробити, наприклад, звернення громадян на вас, і щоб ви зробили проєкт рішення і внесли його на перевірку діяльності харківського метрополітену та комунального підприємства «Горелектротранс». Абсолютно справедливо. Тобто ми подаємо в будь-якому випадку проєкт рішення про скасування і надання всієї інформації
про скасування підвищення тарифу і про надання всієї інформації про діяльність Харківського метрополітену. Чим більше людей буде присутніми, чим більше людей підпишеться, тим воно буде гучніше. Або учасник бойових дій, посвідчення. У кожного з нас є паспорт громадянина України. І то є документ, який надає кожному право творити владу. Будьмо сильними. І я як депутат, звичайно, теж буду в залі сесійній і теж буду підтримувати це звернення і цей запит до Харківського міського голови, щоб було відмінено рішення Харківського виконкому стосовно підвищення цін. Я дякую кожному, хто прийшов сьогодні на мітинг. Дякую. Слава Україні! Одного разу при наступній зустрічі я хочу побачити тут тисячі харків'ян, які прийдуть і скажуть свої ні харківській міській владі, яка звикла грабувати нас. Слава Україні! Слава! Наші права, права громадян, і хочуть, щоб всі відносини в нас були прозорі. Оця кубка, вона зараз заслуговує на повагу. Що касається слідчої акції, яка буде 28 числа, я думаю, нам вполне по силах зібрати 1000 людей. Бо у кожного з нас є друзі, родичі, і до 28-го ми зберемося, і нас буде дуже багато, я думаю. І ми зможемо разом відстояти наші інтереси стосовно метрополітену. Дякую, друзі. 20, который будет для него очень неудачным. Гена, ты уже в прошлом, он должен это запомнить. И слать нам открытки, что ты единомышленник с нами, это все равно, что слать нам вот такие вот платежки, которые сегодня получают люди. Я, знаете, пользуясь случаем, хочу сказать, все-таки на акции ходить полезно иногда. Сейчас я познакомился с очень, на мой взгляд, великим человеком. Это профессор, доктор наук, Гук Валерий Иванович. Это человек, который все знает про метро. Это человек, которого ненавидит, как и многих из нас, Кернес, потому что он знает правду, он знает экономику. И я хотел бы, чтобы пару слов мы послушали. Валерий Иванович, я прошу вас, пожалуйста, расскажите все-таки, сколько должно стоить метро в Харькове? Спасибо. Уважаемые присутствующие, уважаемые харьковчане, в 65-67 году мы обосновывали Харьковский метрополитен, потом защищали управителя. Я один из авторов этого метрополитена. Остался один. Но не в этом. Сердце болит, когда я за метрополитен все время. В 98 году мы обосновывали, делали областное обследование закономерности движения пассажиропотока в метрополитене, экономическая часть. И анализ показал, что стоимость метрополитена, и тогда руководил Исаев, это 4 гривны. В 99 году я делал обоснование льготного проезда для студентов в метрополитене. Ну, половину дешевле. Было запущено. В 2000 году власть решила отменить. Студенты молча, как они не знают, друг друга собрали, вышли на площадь, вот нашу свободу. И один плакат был «Верните льготу». Через 20 минут милиция, власть не знала, что это будет. Но никаких не было протестов, выступлений, драк и прочее. Студенты хихикали, танцевали между собой, там веселились. Власть вышла и сказала, ну, на следующий день мы решим на совете ректората в Академии городского хозяйства. На следующий день, в 10 часов, студенты окружили Академию городского хозяйства, где собрался ректорат. И до сих пор пользуются студенты льготами на метрополитен. Я этому очень рад. И мне очень приятно, что вот я вижу молодых,
здесь людей, которые вот спокойно собрались, а сейчас интернет не надо собирать, и сказали власти свое слово. Поэтому я вот надеюсь, что успех будет, когда все харьковчане скажут свое слово, что нельзя маяться дурью, повышать цены себе в карман. Метрополитен, убить трамвай. Тоже возмущался, ругался я с властью, нельзя было убирать трамвай ни на Пушкинском, ни на Петровском. Трамвай дублирует метро, в тяжелый случай он всегда может подхватить. Это транспорты, которые предназначены для перевозки больших потоков пассажиров. Поэтому я вот надеюсь, что будет все хорошо. И слава Украине! Мы обязательно воспользуемся вот такими умами. Сегодня в горсовете сидят одно варьё и коммерсанты. А нам нужны в горсовете вот такие профессионалы. Нам нужны профессора. Нам должны ученые люди. Нам не нужны доктор наук ДОПа и кандидат наук ГЕПа. Мы образованные люди. Мы образованная страна. Поэтому, Гена, ты сбитый летчик. Это говорит тебе твой лучший враг. Маринин Дмитрий Алексеевич. Слава Україні! Мером нашого міста, він вчинив геноцид проти дерев у місті і знищує електротранспорт в числі трамваїв. Ну, це якась така у нього кармічна зав'язка. Соха Семен запрошується до мікрофона. Він зараз... Що у нас є міський голова, який не відповідає займаній посаді за свою кваліфікацію. Але я б сказав інакше. Що ближче до Росії, тим більше феодалізму. Тобто і Кернес – це той самий феодал, якому потрібно протистояти. Якому потрібно висувати конкретні претензії і конкретно пояснювати, що не так в Харкові. Навіть якщо дивитися сутно на цю ситуацію, і ще з 2010 року ми пам'ятаємо, як закупались лави по 63 тисячі за одну. Те саме і зараз, коли витрачається 20 мільйонів на охорону харківського метрополітену на рік. І ми постійно бачимо, як цигани ходять по метро, грабують і так далі. Тобто проблема комплексна. Вона не лише в проїзді. Вона усеосяжна. Те саме, якщо подивитися на наше місто, на його благоустрій, на його урбаністику. Коли сніг не прибирається, коли постійно нерегулярні сполучення міського транспорту, коли є постійні проблеми, які нас непокоїть, як мешканців міста. І давайте навіть не будемо казати, що в Україні якась особлива ситуація. Подивимось наразі на Європу, куди ми йдемо офіційним політичним курсом. Постійні повстання у Франції, в Іспанії, в Бельгії, в Сербії, в Великобританії. Люди виходять, вони висловлюють свою позицію. Це люди робочі, які в суботу збираються і йдуть протестувати, мітингувати. Так само і ми зараз тут. Не потрібно думати, що ми просто вийшли, щось сказали, проголосили позиції на тому краї. Якраз ні. Кожен, хто вийшов сюди, він має в собі певну силу. Він має всередині той стрижень, який змушує нас стояти і протистояти. І не боятися, що оті поліцейські загони, кордо спеціальні, будуть нас тут ламати і бити. Та хай б'ють, веселіше буде. Будемо ним протистояти. Це ж не проблема. Те саме і кожна верства населення, як то АТО, люди, які пройшли зону бойових дій, громадські організації, пенсіонери, робочі люди, ще раз, жінки і так далі. Ми всі повинні протидіяти цьому. І пам'ятати, що ми сплачуємо з вами податки. Податки з усього. Коли ми щось купуємо в магазині, коли ми відносимо в комунальні і так далі. І вони, оці кошти, повинні йти якраз на забезпечення наших потреб. Те, щоб нам було тут зручно жити. І ми не хотіли з вами, я не хочу, може ви знаєте людей, які хочуть поїхати в Польщу, щоб працювати рабом на тих плантаціях, поїхати в Чехію і так далі. Щоб там залишатися, щоб там жити, а навіщо, коли у нас є наша земля, за яку ми боремося, і яка є історичною нашою звитягою і зв'язкою. Саме тому тут ми повинні забезпечувати, і як часто кажуть, вийшли за когось, вийшли за ковбасу. Так і потрібно виходити за матеріальне, щоб потім забезпечувати духовне. Тобто і це матеріальне, це наш комфорт в місті, це наша безпека в місті, щоб люди тут хотіли робити свій бізнес, залишатися родинами, народжувати дітей, ставати щасливими людьми. Тому що ми перш за все боремося за щастя наше і наших нащадків. Тому
Ми підтримуємо, консервативна організація «Традиція прилади» підтримує протест, який тут наразі виявляється, до нього долучається, і закликаємо кожного передати своєму знайомому, своєму другові, що приходьте, робіть, і тоді вам буде поліпшення. А якщо ви проти, або якщо ви просто не можете вийти, бо ви боїтесь, мовчіть, не псуйте ефір. Виходьте і боріться. Слава Україні! На перегривні не підіймалася електротранспорт з метрополітен. Це мало боїтися з громадою. Апелюють до Києва, кажуть, що у Києві 7 гривень. Але це не зовсім так. У Києві, якщо купуєш картки, можна там до 6,5 гривень скинути ціну. В Києві зовсім інший рівень обслуговування. А те, що зараз нам ГЕПА тут розказує, ну це перекошечка втіратись. Далі. Нам розказали, що нема грошей в міському бюджеті, так? Є гроші платити кожного місяця 20 тисяч гривень Аллі Олександровській, голові Комуністичної партії України. Є 20 тисяч гривень платити Михайлу Добкіну, у якого нема грошей. Йому 20 тисяч гривень кожного місця з міського бюджету платиться гроші. За Гірку Делку 20 тисяч гривень платяться. Це той чоловік з Карасина, який обґрунтовував, що Дзержинський район не перейменує Дзержинський, а Фрунзенський – Фрунзенський. Ну, гроші в ГЕПА є. Тому це все банальне розводіло від непьортичних. Вали всю власть, сконцентрировали ее в единоначале. Она имеет место в коммунальном хозяйстве, во всей деятельности города. Они лезут в частную жизнь, они, по сути дела, устанавливают то, что им нужно. И они абсолютно не согласовывают это с харьковчанами. Это диктатура у нас в управлении образования, это диктатура у нас во всех коммунальных сферах. Это у нас диктатура управления потребительского рынка. И везде мы видим последствия этой диктатуры. По сути дела, мы пожинаем эти плоды. Вот о чем идет речь. Поэтому нужно задуматься о том, чтобы вернуть харьковчанам власть, которую у них отобрали на площади Конституции 7. Слава Украине! От 7 лютого 2019 года.